Це другий концерт гурту «Крила» в Миколаєві з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Вокаліст Олександр Плюснін розповідає, майже три місяці до 15 травня музиканти не збирались разом навіть на репетиції. Як мінімум це страшно, як максимум то неетично з погляду того, що кожен день в нашій країні гинуть люди, і це дуже боляче. І я більше навіть скажу, що я навіть для себе не співав і не займався майже два місяці. Тому мені було дуже важко набрати форму якусь, хоча б щоб прийти на репетицію. А вже за 9 днів музиканти дали перший після повномасштабного вторгнення концерт. Колегіально вирішили, що своєю творчістю допомагатимуть Збройним силам України. Гроші від другого концерту, який відбувся 11 червня, так само передали військовим. Ми зібрались на одну репетицію. Нам вистачило часу, щоб підготуватися до цього концерту. Дуже важко було. Перші дні навіть мовою не було, щоб гітару взяти в руки. І потім якось сили з'явилися, і ми себе пересилили. Думаю, треба жити далі і наше місто підтримувати, наших людей, військових. Ми всі кошти, які ми збираємо на концертах, на відпродажу своєї атрибутики, ми збираємо потрібну суму і купляємо все необхідне для, я не буду називати бригаду, ми співпрацюємо з однією бригадою нашою миколаївською, яка захищає мою родину, вашу родину, наш Миколаїв від нападу агресора. Олександр Плюснін розповідає, більшість пісень у гурту «Крила» російськомовні. Грати музиканти почали більше 18 років тому. Тепер в планах робити україномовний контент. Концерт «Крила» розпочали в день. Треба встигнути до початку комендантської години. Приміщення кафе у глибокому підвалі. Безпечно в разі оголошення повітряної тривоги. Власник рок-хати Віктор Жевнар говорить, зробили майданчик для місцевих музикантів, щоб збирати гроші для допомоги військовим, щоб миколаївці могли зняти стрес, а крім того, підтримати саме українську культуру. У нас є багато рок-музикантів, які підтримують. Це не тільки так ми робимо для того, щоб розвеселити когось. Ні, це ми підтримуємо українську культуру. Бо перемога буде за нами, а культура повинна бути. Наступний концерт «Крила» зіграють 24 червня в Одесі. Марія Савицька, Катерина Лисюк, Олександр Пан. Єдині новини на Суспільному. Миколаїв.